Мускалиш, Івар Йос. Дєч беречка жаної йоси, а шмьостине вими мускалиш з чеюм шане, пор'яне, кудись сіжеминвал поміщконули божяшки йоси. Ну, а дішкоди маків тростати на дямілю кашкемен. Сосчені мешти з мітінг вилі гушкар сакали калик мене, но разно виктинік, шекего ж яшкішно татин, ктинке мене ж сасе учкини, садори вуни, малке шоно татин тушук вуни куцко нас, мон мал пачку мон шораздив шедямин, а дішкоди коня татин, тут коня щупас, а ямі, я мел гуту, да мел пирамел шан пор'ян нерче, но коли колись м'я джиміні акуніне, со мене кусить сого ж яса кельтева книга остя, слышти скинюр тем зекельтеса, собере додма ямі ости, журналіст ясли. Латиніна є за що? Латиніна є, но гадішко да ямі ос, хоча б сако що. Окшори сиче, зьошо, сиче, моя атмосфера, воно Со Путін поміт. Ось я. Очі гезден, Путін липуміт, туалаги жим липуміт, ще ерік понна. Бачим тау, вилічем помічку дощ.